З маленьким сином та домашнім улюбленцем вийшла на прогулянку рівнянка Любов. Нещодавно жінка втретє стала мамою, народила Дем'яна. У родині підростають двоє старших дітей, а саме 14-річний син та 7-річна донька. Коли Любов дізналась про третю вагітність, подружжя не вагалось, прийняли однозначне рішення – народжувати. Це наша третя дитинка. Це наше майбутнє, це наша віра, надія. От він для нас став промінчиком такої надії, радості в цей нелегкий час. Треба народжувати дітей, щоб покращувати демографічну ситуацію в країні. Цьогоріч Рівненська область потрапила до п'ятірки регіонів з найбільшою кількістю новонароджених, а це майже 5 тисяч малюків. Поступились лише областям з містами-мільйонниками, а це столиця Одеса та Львів. Якщо аналізувати показники першого півріччя 2023 року і першого півріччя цього року, то можна сказати, що Рівненщина піднялась на щабель вище. Ми вже стоїмо на п'ятому місці по кількості народжуваності з показником 4532 актових записи про народження. У ДРАЦах активно видають свідоцтва про народження. Головний спеціаліст відділу у Рівному Марина Якимчук каже, батьків, які хочуть отримати свідоцтво про народження дитини, останнім часом побільшало. То на вчорашній день було 16 первинних реєстрацій народження, з яких більшість було передано з відділу ЦНАПу, і багато достатньо було, напевно, біля 10 народжень, які були тут прийняті. Як дивлюся останнім часом, то хлопчиків більше народжується. Фахівці кажуть, у порівнянні з довоєнним періодом народжуваність зараз низька, та все ж показники ростуть у порівнянні з 2022 роком. Я думаю, що більше все-таки люди стали спокійніше відноситись до тієї ситуації, яка зараз у нас в країні, трошки стабілізувалися, напевно, в плані того, що вони бачать, де спокійніші регіони, вони приймають рішення, можливо, тут залишитися і вже продовжувати, як то кажуть, свій рід. У лідерах з народжуваності на Рівненщині – Сарненський та Рівненський район. Найменше дітей з початку року з'явилось на світ у місті Радивилів та Корець. Анна Яцюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.